На сцені обласної філармонії під керівництвом польського диригента Романа Риваковича музиканти Академічного симфонічного оркестру репетирують програму першого концерту. Для відкриття фестивалю «Хмельницький Classic Fest», каже диригент, привіз з Варшави польсько-українську програму зі світовим героїчним акцентом. Прозвучать два польські твори. Мачій Яжемський – це є польський композитор з 16-го століття. Коротка п'єска, тамбуретта, яка покаже стилістику того часу. Потім заграємо твір відомого польського композитора Миколая Генрика Гурецького, який називається «Три твори у давньому стилі». Твір Олега Киви, його третя симфонія на голос і камерний оркестр до віршів Тараса Шевченка. А після антракту Бетховен і його героїчна симфонія. Хмельницький Classic Fest – це ребрендінг камерфесту, розповідає директор обласної філармонії Тарас Малик. Статус фестивалю, каже, потребує участі іноземних музикантів. Приїдуть солісти з Угорщини, з Польщі, диригуватиме оркестром диригент з Німеччини Максиміліано Марія Дзанетті. Органіст приїде з Ярослав Рублевський з Варшави, Freedom Quartet з Польщі, до складу якого війшли поляки, українці і білоруси. І в такій мистецька форма протесту якраз представників країн, які зазнали найбільшого таких впливу, негативного впливу і агресії Росії. В один із фестивальних днів, каже директор, обов'язково має бути авторський концерт українського сучасного композитора за безпосередньої його присутності. Цього року вирішили зробити авторський концерт Станіслава Ярецького, хмельницького композитора, який дуже гучно так пролунав, написавши музику до вистави «Маленький принц». Фестиваль триватиме з 9 лютого до 1 березня, каже Тарас Малик. Покажуть різноманітні форми і жанри. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.